вас. Супер, це бомба. Прозора, хороша, гарна. Гарна, гарна. Олександр не може встояти перед морською водою. Чоловік приїхав з Краматорська, тож про небезпеку і думати не хоче. Офіційно відкрите чи закрите море, здається, людей на пляжі Ланжерон це не дуже цікавить. Багато хто відпочиває тут вже протягом тижня, попри мінну небезпеку чи загрозу захворювань. Загалом люди морем задоволені. Я должна отметиться, аскому збить. І от це тут от не поїхала, і вже я ніяка була. Я вже до сльоз заходила. Відкриття частини пляжів Одещини для оздоровлення українців активно обговорювали весь тиждень. Очільник регіону видав наказ про підготовку до оксамитового сезону. Передумовою до цього стало поліпшення стану морської води. Біля траверсів почала з'являтися все ще заборонена для вживання риба. Туристи вірять, небезпечних забрудників у воді вже немає. Була б якість води погана, повірте, тут би вже охорона стояла і не пускала б нікого. Це підтверджують і фахівці. Якість морської води перевіряють кілька разів на тиждень. Вода чиста, видите, яка? Перші дні після прориву дамби тут метрів на 10 мусора було. Це ужас. І масляні плями такі, дерева, доски. Камиши, і чого тільки не було. Лабораторні дослідження доводять, морська вода придатна до купання. Проте все може змінитися за першого шторму. Зараз за останню неділю всі показники морської води відповідають нормам, але якість морської води буде залежати від течії і від штормів, коли біологічна осип буде підійматися на поверхню. Друга реальна небезпека – міни та повітряні обстріли. Проте відпочивальники здебільшого не поспішають складати речі, навіть якщо отримують повідомлення про повітряну тривогу. Вчора у нас вже ж тут немножко в небі був простріл. Все одно всі люди були на місці, ніхто не був. Ми так лежали собі тихенько. Попри ініціативи місцевої влади відкрити пляжі, представники об'єднаного командування «Південь» наголошують – відпочинок на морі не є безпечним. Мінна небезпека – це один аспект, другий аспект – це загальна небезпека, оскільки ворог тяжіє до рекреаційної інфраструктури. Якщо проаналізувати атаки, які він здійснював на південні регіони, вони дуже суттєво були сконцентровані навколо узбережжя. В обласній адміністрації наголошують, наказ про відкриття пляжів підписали тільки після узгодження з військовими, коли були виконані умови щодо заходів безпеки. І це не тільки наявність спостережної станції та рятувального катера. Це загрожувальна сітка, це буферна зона і далі лінія з буйків. Не можна купатися у разі, якщо шторм 2 і більше бала. Після кожного шторму обов'язково вивчення дна. Звичайно, це повинні бути укриття доступності. Саме укриття повинно відповідати всім критеріям, всім вимогам. Загороджувальні сітки орендарі багатьох пляжів встигли встановити ще на початку сезону, перед підривом росіянами Каховської ГЕС. Проте конструкції після численних штормів потрібно було перевірити. Так само час від часу доведеться перевіряти дно. Але найбільша проблема – це укриття. Таблички стоять. Та табличка є зверху, ми проходили, бачили, якщо піднятися, є укриття. Цей пляж – один з шістьох офіційно відкритих. Сховище у найближчому готельному паркінгу. І це один з найкращих варіантів. Адже відстань від пляжу до найближчого сховища може сягати і кілометра. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».